Да нічого ви не знаєте. Я впевнена, що ви просто якась от недалека людина, яка ту візу на Канаду, може, і в очі не бачили. Або відкрили там, може, 20-ок, ну, з хвостиком тих віз для людей. Тому що навіть уряд Канади не може зараз підбити оцю офіційну статистику по українцям, які приїхали там на постійну основу жити, які поїхали. Це неможливо на даний момент, бо українці з Канади в Канаду катаються постійно, бо віза КОЕД дає цю можливість. І в кого є гроші, ті постійно їздять в Європу, літають в Україну. Я особисто знаю декілька сімей, які приїхали, пожили тут, злякалися зиму, бо вони не знають, яка в Канаді буде зима, не знали точніше. Поїхали в Україну перезимувати, і весною вони повернуться сюди. І знову будуть жити і працювати. І, можливо, вони знову потім повернуться в Україну. А можливо, і ні, вони ще й самі не знають. І уряд Канади того не знає. А ви вже знаєте. Молодець!